Так проходять зйомки, фільми, вистави, пам'ятники Богдану оживають. У ролі Богдана Хмельницького – Володимир Смотритель, керівник і актор Хмельницького монотеатру «Кут». Говорить, що роль такої постаті буде виконувати вперше. Це все робота з людською душею. А тим паче постать Богдана Хмельницького, ну це велике щастя потрапити в такий проект незвичний, це кінотеатральна інсталяція. Роль Богдана Хмельницького на сьогоднішній день, я думаю, ну не просто актуальна, а вона кричаща. Авторка ідеї, режисерка-постановниця фільму вистави Юлія Алєксєєва розповідає про виникнення ідеї зйомки. Лише в нашому місті існує 5 пам'ятників такій постаті, як Богдан Хмельницький, і не всі про це знають. Хотілося такими якимись перформативними, цікавими засобами показати, заявити про ці пам'ятники, щоб про них дізналися не лише мешканці нашого міста, але й мешканці всієї України. За словами Юлії Алєксєєвої, проєкт відбувається за підтримки Українського культурного фонду. Додає, скільки коштів було виділено на проєкт. Ми виграли грант на цей проєкт, вони підтримали нашу ідею. Близько 1 мільйона гривень буде витрачено на реалізацію цього проєкту. Це і костюми, які ми відродили, старовинні костюми, які пошиті для муніципального хору, який є образом України. Головний оператор фільму вистави Володимир Квасньовський каже, що на формат показу вистави пам'ятники Богдану оживають вплинув карантин. Ми вимушені перевести це все в офлайн режим, тому виникла така можливість зняти це більш постановочно, фільмово. І це, скажімо, трошки і налякало, а з другої сторони це дуже цікаво. Всі 5 пам'ятників ми відзнімаємо, біля них робимо дійство, оживляємо ці пам'ятники за допомогою хору, за допомогою театру, за допомогою різних спецефектів. Всього відзняли вже 80% матеріалу, додає авторка ідеї Юлія Алєксєєва. Художній керівник академічно-муніципального камерного хору Ігор Цмур каже, особливу увагу приділили музиці. Вона авторська. Дуже приємно, що до цієї справи долучився наш артист колективу, наш композитор Станіслав Ярецький. Вся музика до цієї фільму-вистави написана саме ним. Тому попередньо ми з колективом підготували всі твори, записали. За словами художнього керівника Ігора Цмура, глядачі зможуть подивитися презентацію фільму-вистави «Пам'ятники Богдану оживають» 26 вересня до Дня міста Хмельницького. Хронометраж фільму-вистави буде тривати близько години. Валерія Ковальчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.